відіскоп. Дорогі друзі, 5 днів тому ми спілкувалися у цій студії з Олександром Мащенком і підбивали проміжні підсумки чемпіонату світу з біатлону, і тоді були сказані слова, про які ми поговоримо і зараз. Власне, коли вже чемпіонат світу закінчився він, ну скажімо так, добре, так, для українців, для збірної України. І тепер Сашкові можна присвоїти звання не лише голосу українського біатлону, а й віщуна українського біатлону. Аби не Касандри. Так, власне, чемпіонат завершився феєричним виступом Валентини Семеренко і золотою медаллю. Наскільки логічним ось був цей успіх саме в останній день, саме в останній гонці і саме ось так, як це сталося? Ну, я так, чемпіонат світу показав, що логічного в біатлоні немає взагалі нічого, або мало ще є. Оскільки настільки різноманітні були різні всі гонки і різноманітний набір переможців і призерів, що до нашої бесіди, що потім він таким самим залишився. Тому я думаю, що логічна історія була про хорошу функціональну готовність Валі. Вона як була непоганою, так вона і весь чемпіонат пройшла на цьому рівні. Да, вона, в принципі, на приблизно одному рівні пройшла весь чемпіонат. Я так розумію, що там в деякі дні були певні перепади. Там вже не будемо заглиблюватися в причини цих перепадів. Ну, очевидно, вони певні були. І очевидно, що неділя, як говорив мені, наприклад, Василь Короленко, ми з ним коли спілкувалися, за межами інтерв'ю вже, так? Угу. Деякі речі говорять за межами інтерв'ю, і він сказав, що... І вони іноді важать більше, ніж те, що інтерв'ю. І вони іноді важать більше, так. І він сказав, що, очевидно, до неділі вже буде більш-менш стабільний стан у Валі. І от він відбувся. І, ну, власне, це ж те, що мало статися, коли вона добре відстріляє. Угу. Все ж таки, ходом вона, ну, не так переконливо виглядала, так, і чиста стрільба сильно їй допомогла в цьому плані. Ну, там, да, останнє коло було дуже показовим в мас-старті. Дівчинка, яка за нею бігла, вона була наймолодшою у цій гонці. Угу. Їй було 21 рік. Має виповнитися, ну, от скоро, в березні. Угу. Все в кінці березня, Франциска Пріос. Вона, в принципі, швидка, але ми знаємо, що і Валя, в принципі, достатньо швидка. Так, коли все нормально, вона, в принципі, коли демонструє хорошу, так, швидкість, ну конкурентну, скажімо, конкурентну швидкість. Така історія, так. Да. Тут різні мотивації, різні, не знаю, психологічні, можливо, якийсь стан, да? Коли Валя біжить і на неї кожну хвилину тисне, те, що вона третя в загальному заліку, і про це треба ж думати, і це треба боротися. А дівчинка Франциска Пріос, яка тільки от все, у неї все починається, і для неї кожна гонка і кожен там головокружительний успіх, це кожна гонка, це вже успіх, що вона там прибігла, то, ну, очевидно, які вже певні дрібні моменти всередині, але я не думаю, що... Ну, перевага танула, так? І да, хвилювався, перевага, скажи, там, ну... Да, так, я насправді я почав хвилюватися, коли там є у них така стіна в Кантіалахті, угу. Підйом такий, він такий достатньо жорсткий, і... Виходить, що Валя там вже якийсь 25-й чи якийсь чи 22-й раз прийшла той підйом. І я собі просто уявив, що абсолютно нормальна ситуація, коли людину просто вирубає. І психологія, не психологія, хочеться тої медалі, хочеться тих призових. Але коли людину вирубає, то вже людина нічого не може зробити. І так було трохи страшно, коли залишилось там 10 секунд між ними, чи 7 з 30 майже. І так, да, було страшно. Ну, щепила зуби і дотерпіла. У нас країна така, ми вміємо щепити зуби і дотерпіти в якийсь потрібний момент. Ну, зрештою, ця медаль якби дозволила нам посісти солідне місце у загальному медальному заліку. Там, ну, господарі змагань, якби вони там десь далеко позаду, кілька там визнаних біатлонних країн теж якби поруч, скажімо так, трошки вище або трошки нижче. Власне, ось ці дві нагороди, так, ранішня бронза і пізнє золото. Це, власне, ну, те, що прогнозувалося, чи могли більше, чи якби, от, наприклад, Валя не достояла оці останні там десятки метрів дистанції. Ну, я думаю, що прогнозувалася медаль. Прогнозувалося десь дві медалі, очевидно, я так собі думаю. Не знаю, про що говорили всередині групи тренерської, але я думаю, що думали про дві медалі Валіні в особистих гонках. Очевидно, спринт і пресюв.
І очевидно, що явно думали про медаль в естафеті. Ну тут нікуди не подінешся. Які б не були слабі і розібрані, скільки б не говорили про те, що половини команди немає. Так, перекроєний склад на естафету, так, все таке але, інше. Але все одно всі розуміють, що кожен рік, коли Україна приїжджає на чемпіонат світу, всі будуть дивитися тільки жіночі. Всі будуть чекати медалі точно від жіночої естафети. В першу чергу. В першу чергу. Тому я думаю, що цей недобір медалі в естафеті, знову-таки, він зрозумілий і пояснюваний, але, мабуть, що він таким буде таким трошки гіркуватим присмаком. Ну і є інша історія. Виходить, що в нас дві медалі взяла Валя. Угу. Тільки Валя. Пробилася в гонку з масовим стартом тільки Абрамова. Стрільба у Абрамової зараз на цей момент не перевищує там 76%. Влучності. Це в сумі і стійка, і ну, десь Альошка. Приблизно так, да, можливо, 78 стійка і лежачи, і 76 стоячи, ну, десь приблизно так. Дівчата, які, ну, передусім Юля Джима, да, яка є, і я все-таки думаю, що вона залишається номером другим. За всіма даними, вона виявилася через хвороби, не через хвороби, через хвороби восени і проблеми, через перелом тої ноги. Але вона виявилася хоч і в загальному заліку друга серед наших, але все-таки так, пішла на зниження, будемо так говорити, результату, і це дуже відчувається. Тому у нас зараз така ситуація, ну не дай Боже, що в нас була така ситуація, як у фінської збірної жіночої, да, там де є Кайся, більше нікого немає. Але такий момент, якого хочеться уникнути, щоб у нас був один одноосібний лідер, і решти немає. І потім прірва, так? Потім так, відрив. Тому що, наприклад, команда Німеччини після втрати лідерів яскравих, да, вони відновили рівень командний свій. Яким чином, я думаю, що перед усім роботою такої дуже якісної селекційної років 10 тому, але вони цей момент підготували. У нас теж дуже якісна селекційна робота. Але у нас вибирають, ну, із дуже обмеженої кількості. У нас там пару десятків, власне, людей, із кого можна вибирати. У німців там кількість біатлоністів вимірюється тисячами. Це по-перше, ну і по-друге, через те, що в нас немає такого вибору, ми не запрошуємо, окей, вони приходять самі, це правда. Тобто люди самі просяться, і всі, хто от приходив, крім, мабуть, Лілії Ефремової, всі приходили самі. Але це історія, не хочеться, щоб вона стала білоруською історією. Угу. Білорусь, яка з кінця 90-х років стала таким повноцінним імпортером, і практично всіх вони імпортували, і там, ну, мало хто знає, наприклад, у нас та сама Надіжда Скардіна теж з Росії, хоча це і Надіжда, і Скардіна, Надія вона називається, але все одно. І зараз, коли прийшов час, коли там пішли сильні легіонери в чоловічій збірні, цей провал триває, ну, вже років 7-8. От. І оцей легіонерський момент теж не хочеться, щоб ми його дуже допускали. Хоча, ну, а з іншого боку, да, можна зрозуміти і Володимира Брензака, і тренерів. Ну а що робити, якщо, там, наприклад, йдуть діти в школу на базу там, в Чернігові, де там Славік Деркач працює і Оксана Хвостенко. Але зарплату, наприклад, Оксани Хвостенко, чотириразової призерки чемпіонатів світу, просто навіть не хочеться називати. Тобто я не впевнений, що їй вистачить, щоб доїхати на машині туди і назад по маленькому Чернігову їздити місяць на роботу цієї зарплати. Ну от, ну це знову, це реальність. Який буде інтерес і який буде розвиток. Зачепив ти трошки тему естафети. Я, чесно кажучи, ну, хочу нагадати глядачам, що можна ставити питання Олександрові в інтернеті, так, по ходу нашої трансляції дивитися. Сам хотів тебе спитати трішки про чоловічу естафету. Ну, стріляли ж як боги. Стріляли, ну, просто класно. Ну, таке враження, що спиною розвернулися, якби, і котилися отак от до фінішу передом-назад. Ну, там перша історія була з зламаною палицею у Діми Підручного.
Він там десь на середині першого кола зламали палець, і нікого не було поруч, і йому довелося там 400 метрів приблизно бігти з однією палицею. Ясно, що він зразу вилетів в хвіст, і з хвоста вже в групі там з 27 людей, з хвоста вибиратися було тяжкувато, і цей хвіст, він є там район 30 секунд. А за всіма біатлонними канонами, якщо ти привозиш з першого етапу на другий, передаєш 30 секунд, це ще не багато, але вже не мало. Це вже така межа, після якої можна котитися. Да. Бажано там. І не все вже від тебе залежить, скажімо так. Не все залежить від команди. Да. Це історія номер один. Історія номер два – це, звичайно, традиційна наша швидкість, або точніше, недостача цієї швидкості. І от із усіх біатлоністів чоловічої збірної, які у нас були, крім Андрія Дереземлі, я от зараз не можу згадати там біатлоніста, про якого можна було повноцінно сказати. Це людина із хорошими швидкісними даними відносно суперників. Угу. Саме відносно суперників, тому що швидкість, якщо там брати співвідношення, то швидкості з швидкостями у жіночому біатлоні можна конкурувати. У чоловічому ці співвідношення всі не по. Тобто там лосі, як кажуть, да, вони страшенно просто біжать. Навіть люди, які, здається, більш-менш, але все одно. Ось тому у нас швидких хлопців, на жаль, на цей момент немає. Я пам'ятаю, що минулий рік в половині гонок Андрій Дереземля при його віці був найшвидшим у групі, найшвидшим у гонці серед наших. Тому це така історія, яка є звичною для нас, і для нас, для того, щоб ми були вище там 6-7 місця, на яке ми розраховували і зараз, я собі думаю. Ага. Треба, щоб дуже багато помилялися суперники на рубежах. Ну, і цих ж раз і помилялися, так? І були команди, які з штрафом опинилися серйозно вище, ніж з жодного кола там штрафу, майже без витрачених зайвих патронів навіть. Ну що таке на таку гонку, там 3 зайвих патрони? Насправді кожен патрон це там 8-10 хвилин відставання зразу. Але у всіх було по 6, по 7. Так, я згоден, що там була стрільба, раз третя, один з трьох найкращих показників. Да? У німців, у нас і у Казахстана була найкраща стрільба. Можемо бути задоволеними, що Казахстан набагато нижче. І хотілося б, звісно, приділити увагу малому кришталевому глобусу. Малий кришталевий глобус – це дуже красивий предмет, який буде, я впевнений, стояти у валі. Якщо ти про валін кришталевий глобус, я впевнений, що він буде в неї стояти на поличці, і всі будуть їздити на нього дивитися. Здувати пил. Здувати пил, протирати і показувати дітям. Якщо говорити про Сергія, то дуже влучно сказав в інтерв'ю, в одному з інтерв'ю Володимир Брензак про те, що при всьому професіоналізмі у Сергія така фішка в тому, що він максимально концентрується на індивідуальну гонку. От максимально. Це його. Що не роби. Да, це його. Очевидно, це залізло в голову, і він її вже любить. І, хоча не знаю, хто там може любити 20-ку божевільну. Але він любить, у нього виходить, тому він любить. І це просто такий момент психологічний. Їх мало цих гонок, насправді. Хоча з одного боку, з іншого боку, шкода, що мало, тому що все-таки гонка. Це суперкласика біатлону, Це найперша класика, і в ній завжди багато буває цікавого, і цікаві результати бувають для урізноманітнення, для збалансування і для уникнення такого фаворитизму в біатлоні. Було б цікаво ще пару разів хоча б її зробити. Ось. Тому він зміг цей сезон сконцентруватися на всіх трьох гонках. Тому що п'ятий результат – це все одно дуже високий результат для чемпіонату світу. Тому так, тільки порадіти і за нього, і за його батька, тренера. А з приводу валяного глобусу, там, звичайно, дуже цікава історія. І знову, це те, що називається, це жіночий біатлон, і в ньому рівень передбачуваності значно нижчий. Там 14 очок відставання Кайси Макаряйнен від Валі Семеренко. І у Валі одне очко відставання від цієї самої Франциски Привіс. Угу. Як вона стрельне у масстарті,
ніхто не знає. І, наприклад, у французькій цієї, в неї є варіанти взагалі не бігти, наприклад, персьют і відпочити. Тому що їй нічого, їй не потрібно бути третьою в загальному заліку. У Валі такого варіанту немає взагалі ніяк. От ніякого варіанту. Так, і да, треба. І тут вже кидати в кінці, в самому кінці, коли вже мета така близька, вона і там хороший запас в загальному заліку. І все якби складається ніби, кидати, не знаю, ну хочеться сподіватися на хорошу карму Ханты-Мансийська. Ну, до речі, от є питання, згадав сам про Андрія Дерземлю, і є питання відносно того, чи повернеться він чи ні. Ну, я не знаю, я ж не Андрій Дерземля, щоб розуміти. Я знаю, що Андрій зараз дуже зайнятий фондом, який допомагає волонтерським, який допомагає солдатам чернігівським, чернігівським підрозділам. І реально часу у нього там не дуже багато. Тому це була одна з причин, чому він не продовжив готуватися до чемпіонату світу. Він побачив, що є Діма Підручний, він побачив, що в непоганій формі був в грудні там Артем Тищенко. Він розумів, що йому поборотися, поштовхатися за місце в команді навіть на Європу, оскільки вирішили на Європу вести основний склад, було би важко. Тому він тренуватися припинив, готуватися припинив і знову сказав, що закінчить кар'єру. Ну, таке, сказав закінчить, сказав, потім передумає. Але ну, я не думаю, що будуть опції. Тим більше, що зараз взяли, ще прийшли двоє росіян. Я не думаю, що будуть опції. Що в цій конкуренції він зможе вже повернутися повноцінно. Не потрапляти в команду, ну, це не його. Та боротися і не потрапляти – це не цікаво, це не варто витрачених часу. Потрапити він може на чемпіонат Європи, об'єктивно може потрапити, якщо туди не повезуть основну збірну. Які гарантії того, що туди не повезуть основну збірну, як зараз ніби збиралися не вести, потім вирішили вести? Я думаю, що мало, тому що всім потрібні стипендії, всі хочуть заробити собі золоту медаль, і причому зараз не дуже це вдалося, а хочеться заробити стипендію якусь саме на чемпіонаті Європи, де простіше це зробити. От, тому я думаю, що якщо навіть будуть вагання у тренерів вести, не вести, то все одно вони вирішать на користь національної збірної знову. На користь оновлення, скажімо так. Питання в тому, їхати, вести національну збірну чи не вести. Якщо національна збірна не їде, то тоді Андрій має непогані шанси пробитися в команду разом там із Віталієм Кільчинським, наприклад, там із Русиновим. Вони там можуть поїхати, буде непогана, в принципі, естафета для рівня чемпіонату Європи. От. Але якщо поїде Семенов, Підручний, там, Тищенко, якщо буде, дай Бог, в нормальній формі, і ще пару людей буде, то ну, просто йому там не вистачить місця, або потрібно знову віддати цілий рік, ціле літо і цілу осінь. Для того, для підготовки. Це насправді серйозна дуже штука. Для того, щоб поїхати на один чемпіонат Європи, треба в віці там вже ну, під 40 років, рахую, да, віддавати великий шмат часу і сил. А після років 20 постійної відсутності життя вдома, біатлоні, так. Постійної відсутності вдома, да, я думаю, що його красива дружина його не зрозуміє. Є ще кілька питань, можливо, так менш розгорнуто, але все ж хотілося, щоб ти їх озвучив. Чи запрошували тебе коментувати на Перший національний, і що там експорт, буде щось чи ні? На Перший національний коментувати не запрошували. З приводу експорту немає поки що інформації про те, точніше, немає планів відновлення каналу, якщо питають про телевізійний канал. Тому що, на жаль, ситуація поки що далека від стабілізації. Так само, як курс валютний далекий від стабілізації. А на цьому справді зав'язано все, зокрема, закупівля прав. Просять тебе оцінити роботу Надії Білової з чоловічою командою. Чи це той фахівець, який потрібен чоловікам? Ну, це хороше питання, тому що, ну, очевидно, на нього не я маю відповідати, або принаймні мають бути цифри якісь для аналізу. Я розумію так, що загальна атмосфера в команді, в чоловічій команді дуже непогана.
З іншого боку, така промайнула думка і промайнули слова про те, що чоловіча все-таки збірна не дуже правильно підготувалася до чемпіонату світу. Тобто або пік форми вже пройшов, або не вийшли вчасно на пік форми. Побачимо в Ханты-Мансийську, як буде. От. А це, очевидно, помилка. І якщо це так, якщо це правда, то це, очевидно, помилка. І це, очевидно, помилка спільна і там тренерів, і всього штабу. І всіх розумних людей, які там. Але я думаю, що Надія Олександрівна довела вже не раз і не два свою спроможність, да, конкурентну спроможність, да, і відповідність обійманій посаді, як кажуть бюрократи. Тому, ну і це перше. А друге, для тих, хто задає таке питання, я не маю бути там проти чогось чи за, але я вважаю, що абсолютно неправильно кожен рік міняти тренера, тому що це просто божевілля. Скільки років були злети і падіння у того ж Мюсігана, да, у німців, і скільки років він там сидів. І стабільність, в принципі, якась була. Тому ці гойдалки постійні, вони спортсменам не подобаються, і тренер не встигає нічого зробити. Треба людині дати попрацювати, ну, хоча б 4 роки. От 4 роки... Олімпійський цикл. Олімпійський цикл, так. Да. Тим більше, що у неї насправді не так багато можливостей, і не так багато кадрів, не так багато матеріалу. Тому не треба міняти, треба дати можливість нормально працювати. Ну і, можливо, останнє питання. Так, річна перерва Олени Підгрушної, чи піде їй на користь, чи вона вже не повернеться до біатлону? Ну, знову ж таки, питання, можливо, якби... Ну так, всі питання не до спортсменів. Ну, насправді, я думаю, що вона не повернеться, чесно скажу. Я думаю, що вона буде... Хоча ніби коли йшла, то вона не виключала теоретичні можливості. Вона вже пару разів не виключала теоретичні можливості, але насправді, наскільки я знаю, вона дуже наїлася біатлоном. І спортом взагалі, по-перше. По-друге, у неї, наскільки я знаю, стабільна позиція в міністерстві не в сенсі того, що там вона заступник, а в сенсі того, що вона увійшла в тему і якби орієнтується непогано. Ну, а це якби майбутнє, да? Якщо біатлон – це там якесь або теперішнє потенційне, або минуле, то все-таки це майбутнє, спортивне адміністрування – це теж робота, яку треба комусь робити. Краще це хай буде це спортсмен, ніж який-небудь пузатий чиновник. Ну що ж, добре, дякую тобі, Сашко. Сподіваюся, що після Ханты-Мансийська вже, можливо, там більш широко підібім підсумки всього сезону, поговоримо більше. Сувенірів дочекаємося. Що ж, ми не дарма ж тут піарим. Можливо, когось із спортсменів безпосередньо теж дочекаємось. Так що дякую тобі за цю розмову. Нагадаю, що спортивні бесіди у нас не завершуються. Сьогодні у нас ще буде розмова про Національну баскетбольну асоціацію. Етьєн Кочарян десь приблизно через півгодинки теж у цій студії. Сашкові дякуємо і до нових зустрічей. До побачення. Вітіскоп. Спортивне відео.